Завдання – це передати інформацію про те, що Росія є токсичною, і це не партнер. Це ворог. Єдине прагнення Російської Федерації – це зняття санкцій. Санкції – це мільярдна шкода Російської Федерації. Тому ми тримаємося, як можемо. Але, безумовно, 23 народних депутати не можуть стримувати лобістів, які отримують мільярди грошей. Да? Що ви розуміли, 600 мільйонів євро – тільки бюджет Russia Today, фонд Росія.